7-річний хлопчик у важкому стані після ракетного удару по Вінниці. Його евакуювали на лікування у Німеччину. У Романа близько 45% тіла вкриті зовнішніми опіками та ще 35% внутрішніми. Лікарі зазначають, що вони настільки глибокі, що у деяких місцях навіть досягають кісток. Обгоріло обличчя, верхні та нижні кінцівки, а також дихальні шляхи. Ну, окрім цього, у хлопчика закритий перелом лівої руки. Кілька уламків снаряда влучили у череп. Ну, у Німеччині на Романа чекає пересадка шкіри та пластичні операції. Нагадаємо, 14 липня калібрами уразили центр Вінниці. За попередніми даними, загинули 23 людини, серед них троє дітей. У день, коли сталася трагедія, хлопчик із мамою зі Львова поїхали навідати бабусі з дідусем у Вінницю, а заразом і записатися на консультацію до лікаря в місцеву клініку. Мама хлопчика загинула на місці.